Я відчув, як мені залетіла куля в праве стегно. Прям пекельна біль, від чого я одразу кричу, що я 300. Мені відповідь лунає: завали їбало, накладай турнікет. Ладно, там я вже помру, та хрін з ним. А якщо мені ноги одріжуть? Для мене це був прям вирок. Того, що от, якщо мені відріжуть кінцівку, це для мене життя закінчиться. І не тільки для мене життя закінчиться, а закінчиться життя для моїх рідних. І всі мені казали: ну дивись, 3 шляхи твого повернення. Третій варіант найгірший, ти повернешся з інвалідністю. Час вже тікає, взагалі байдуже з ким їхати. І в мене починає просто сльоза текти на очах. І я такий думаю, от і все. Значить, ноги, мабуть, судилось відрізати. Я зараз вам включу Радіо Рокс. Це те, що мене привело в Інвіктус. Коли я отримав поранення і відчував, що зараз я не в стані воювати, що зараз тимчасово для мене війна призупинилась. Я себе запитував, це все? Все, кінець, ти маєш інвалідність, ти можеш виїжджати за кордон, ти можеш повернутися до того життя, яке було до того, як я пішов на війну. Але я не зміг. Я Арсен Рябошапка, мені 30 років, позивний Даллас, ветеран Збройних сил України чи діючий військовослужбовець. Якщо діючий військовослужбовець, то начальник тиру Інституту ВМС. Якщо ветеран, то 77-ї десантно-штурмової аеромобільної бригади. Я типічний рагуль тих часів. То я вважаю, що я не був достатньо свідомим. То я жив трішки в тумані. Вроді все класно, класна робота. На той момент я вже був офіцером торгового флоту і платили по міркам України взагалі великі гроші. Воно розслабляє, дуже розслабляє. І немає думок про свідомість, ідентичність. Але в 20-му році, якось спілкуючись із також на той час моїм другом моряком, він мені говорить: вот русскоязычных ущемляют, вот нам тут сложно. І я такий, прямо от мене це зачепило. Я такий задумався: а в чому? А в чому вас ущемляють? Я такий про себе почав думати. Тобто я от українець, україномовний, приїжджаю в місто, в Одесу, спілкуюся із тобою російською мовою, тому що тобі так комфортно, тому що тут в місті так прийнято говорити. І я говорю його мовою. Я кажу: та ні, друг, так то ні не буде. І от з того моменту я вирішив, що все. Типу, досить толерувати російську мову. Якщо я українець, то має бути в мене ознаки українця. Має бути, як мінімум, мова українська. І я почав з того часу говорити українською мовою. І де б я не був, з ким би не спілкувався, я намагаюся вбити все російське, що мені було створено і в деякій мірі нав'язано. І з того моменту я почав говорити українською. Це з 20-го року. Я зрозумів, що я українець, а не малорос.
Це був прям виклик. Було дуже складно. Особливо це було складно в морі, коли вся термінологія, яку я використовував, в мене технічна спеціальність, електромеханік, і вся термінологія, яку я вчив російською мовою. Я прям принципово до цього підійшов і всю термінологію, все спілкування повністю перевів на українську. Це було дуже складно, оскільки ще моє мислення, мої думки формувалися російською мовою. Але те, що я видавав українською мовою. Мій контракт мав бути 3 місяці. Пішов я в кінці 21-го року. І на початок 22-го, на початок лютого я знаходився в морі. Настав цей чудесний день, 24 лютого, 22-й рік. Я прокинувся з гарним настроєм, всі дали мені вихідний, оскільки знають, що в мене день народження, знають, що я планую робити. Пробіг я 30 кілометрів. Після чого я йду собі там в каюту прийняти душ, насолодитись цим тонусом м'язів. Йду і зустрічаю матроса, який мені каже: «Арсен, я вітаю тебе з днем народження та бажаю, щоб це був найгірший день народження в твоєму житті». Такий: «Ти чого, парень?» Як так? Він каже: «Почалась повномасштабна війна». І так я дізнався про початок повномасштабки. Ми були біля берегів Канади. Це була сліпа зона, де супутники не могли відпілінгувати наше судно, і ми були без зв'язку. І в той момент, коли я дізнався цю інформацію, капітан зробив все можливе, щоб ми підвернули на правильний курс, який дозволить нам вийти на зв'язок. Тобто, щоб в нас була змога зв'язатися із своїми рідними, які в Україні. І я зв'язався з рідними, з колишньою дівчиною, яка на той момент була ще в Харкові. І я почав від того, що відбувається. Я майже одразу хотів повернутися в Україну та вступити до Збройних сил. Але колишня мене запевнила, що людей без військового досвіду досталь, що просто стоять черги до військкоматів і потреби зараз в цьому прям немає. Так мене протримало деякий час, але в один момент я зрозумів, що вже все, вже фляга свистить. Треба їхати додому. Так, ні, я мерзну, давайте якось я зігріюсь трохи. Та я зараз 33 і все буде хорошо. От на цей майданчик тут просто кажуть, що закаляється оця... Тут гартується сталь. Гартується сталь, так. Да. Так точно, давай, поїхали. Повертаючись в Україну, я повертався вже з конкретною ціллю. Я знав, куди я хочу йти. На той час формувалася 47-ма. Бригада формується по стандартам НАТО, і є відбір в цю бригаду. Я одразу їм написав, домовився приїхати на відбір, але доля трохи вирішила інакше.
Мені телефонують із військкомату, кажуть, в Житомирі формується нова бригада. Поїдь, може, то, що тобі треба. Я думаю, звісно. Я поїхав, якраз там формувала 77-ма, десантно-штурмова. Після чого мене зустрічає там командир на той час, командир розвідки. І ми домовилися, він каже, все, ми тебе беремо. Ні, вони кажуть, ну дивись, ми тобі пропонуємо навчання в Британії, після чого навчання в Німеччині, і потім забираємо тебе в розвідку. Я такий. Все, що треба. Ну, думаю, ладно. Потиснули ми руки, залишився я в 77-й. В Британії навчання було взагалі топ. Інструктори НАТО, відношення до особового складу на найвищому рівні. Це те, що б мені хотілося, щоб ми змінили в нашій армії. Це те, що нам прям потрібно. До кожного солдата чи сержанта відношення має бути як до особистості. Це не має звучати мобілізаційний ресурс. Типу, людський ресурс. Це не ресурс, це все особистості. Кожна людина – це особистість. І від кожного із відділення залежить, наскільки якісно буде виконане завдання. В Британії таке відношення було до кожного. На нас там дивилися просто як на героїв, хоча ми нічого ще не зробили. Не скажу, що все було прям максимально адаптоване під реалії нашої війни, але багато того, чому вони нас навчили, думаю, багатьом врятувало життя. Ну, мені так точно. В Британії ми навчились без АВП, а в Житомирі мали навчитись фаху. І відношення просто... Де в Британії нам підняли до такого рівня, типу, та ви рекси, та ви всіх порвете, та щоб там не було, ви красавці. До того, що, приїхавши в Житомир, відношення. Та ти гімно, ти взагалі, блін, мобік, ти 200. Все, забудь про все. Ти просто м'ясо. І тут 3-4, звістка, їдемо в Бахмут. Пора воювати, хлопці. Ви віднавчались, ви вже класні рекси. Пора вас перевірити в бою. Були завдання, які ми виконували. Про це не буду розповідати. Але так як я живий, то певно, що вистачило тих знань, які мені дали в Британії і в Житомирі, в подальшому побратими, щоб як мінімум бути тут. Поранення сталося 1 березня 23-го року, виконуючи бойовий наказ. На той момент ми були в Бахмутському районі, без подробиць. Під час стрілецького бою я відчув, як мені залетіла куля в праве стегно. Прямо от відчув її. Проходить, певно, що доля секунди, оскільки це була черга з автомату. Проходить доля секунди і залітає куля в інше стегно, і перебиває там кістку, і перебиває зв'язки, і все, що там можна, вириває. І після чого я відчуваю прямо цю пекельну біль. Прям пекельна біль, від чого я одразу кричу, що я 300. Мені відповідь лунає: завали ***, накладай турнікет. Що одразу мене привело до тями, і я зрозумів, що треба робити. І от я так лежав, чекав, і підходить до мене, підбігає точніше до мене
взводний медик та стрілець-санітар, людоєд. І починають вони розкладати носілки. І тут біля нас в цей момент прилітає снаряд від РПГ. Прямо біля нас. І один із осколків влучає людоєду в плече. І я такий думаю, ого. І він вже також кричить. І Ромчик, вже дотиснувши мені турнікети, починає займатися його плечем. І я такий думаю, ого. А вони відходять. І носілки спакували і все, і пішли назад. І я лишився знов тут лежати. І я думаю, ну, блін, да, прикольно. Поправляю його так каску, на очі натягую, так дивившись так на зоряне небо, поправляю, закриваю зоряне небо каскою. Думаю, ну все, це вже приїхали. Ладно, там я вже там помру, та хрін з ним. А якщо мені ноги одріжуть? На той момент в мене прямо був такий страх того, що мені відріжуть ноги. Оскільки ще перед тим, як іти на війну, я спілкувався там з багатьма людьми, з багатьма друзями, і всі мені казали, ну дивись, 3 шляхи твого повернення. Ти повернешся цілий здоровий і все як нічого не бувало. Ти повернешся 200-й, ну там, понятно, відспівали тебе і все. Або третій варіант найгірший, ти повернешся з інвалідністю. І в мене на той час не було ніякого розуміння, хто такі люди з інвалідністю. Для мене це був прям вирок того, що от, якщо мені відріжуть кінцівку, це для мене життя закінчиться. І не тільки для мене життя закінчиться, а закінчиться життя для моїх рідних. Це, звичайно, що проблема, яка тягнеться в нас з Радянського Союзу, де для людей з інвалідністю створювали окремі будинки і просто ізолювали їх від соціуму, і соціум ізолювали від них. Я такий, ну все, значить, цель понятна, рухаємося. Поправляю каску і на руках повзу до місця еваку. Мене закинули на носілки, і тут одразу людоєд намалювався. Щасливий, прям кричить, каже, все, Арсен, ми їдемо додому, все в нас класно. Я такий, ну окей, тобі класно, бо ти своїми ногами можеш бігти. Там від посадки залишились одні корчі і гілки. І моя нога так класно вписувалася в ті корчі і зачіплювала кожен корч, мабуть. Ну, по відчуттям це було так. І вони, коротше, мене несуть. Я чітко пам'ятаю, люди, які мене евакуювали, це з інших були відділень. І один із них починає тут біля мене, от, прям, з цієї сторони, чітко я пам'ятаю, з цієї сторони каже, це Арсен такий малий, а такий важкий, я так це його нести. Я не знаю, що й сказати йому на цю херню. Думаю, ладно, вже буду мовчати. Хай несе, бо зараз взагалі кине, типу, буду повзти далі сам. Добре, що Ромчик швидко розібрався в ситуації. Йому каже, завали, давай неси, бо зараз як при***ю тебе тут. Я кажу, Рома, прив'яжи, будь ласка, мені якусь палку до ноги, щоб вона просто лежала рівно. І він мені каже, Арсен, завали, бо й тебе зараз як при***ю. І все, давай несем. І дійсно, вони донесли мене відносно досить швидко, після чого кинули мене біля мотолиги і кажуть, не боїшся з 200-ми їхати там на одній кучі. Типу, а там був мій побратим вже, Джосон, який загинув. Вічна слава. Кажу, та, я... Час вже тікає. Взагалі, байдуже з ким їхати. Давай. Вони мене туди закинули, на цю кучу. І там просто отак вже. Лісом-полем на цій мотолигі ми ковиляємо. І
Спочатку я був зверху Джосона, а Джосон там реально парень такий об'ємний, за 100 кілограм був. Спочатку я зверху нього, а потім він зверху мене. І ми отак гиць з ним. Я вже думаю, мабуть, ноги вже просто немає. Думаю, десь нога, мабуть, вже її просто відірвало. Тут ми приїжджаємо там в село найближче. Мене витягують із цієї мотолиги. Медики, мені зняли турнікети, мені напхали целокс в рани. І я як зараз пам'ятаю, типу, медик каже, а ну пошевели пальцями на нозі. Типу. Я такий, ну десь правою того пошевелю, все красиво, все шевелиться. А каже, а ну на лівій пошевелі. А я там дергаю, отак, ну, під свідомістю, я шевелю, прям як тільки можу. Там. Кажу, дивись, шевелиться. Кажу, різати точно не треба. І от в мене перестає діяти знеболююче. І я відчуваю оцю всю просто пекельну біль. То, що я відчував там в посадці, то було ще зовсім дрібниці. А тепер в мене просто палає вся нога, там, де був засунутий цей целокс. І права, і ліва. Завозять туди в палату. І от так, як зараз, як тут, тільки уявіть, що нема нікого, є тільки я. Мене завезли так в палату і залишили. І я такий, опа, що таке, де всі? А хтось, я щось там кричу їм, гукаю їх, ніхто не відкликається на те. Такий думаю, ого, і що робити далі? Ото я, типу, повз там на руках, там повз там, в тих носілках, там, в мотолизі тій терпів, там від знеболу відмовлявся, щоб мені пошвидше надали медичну допомогу, познімали ці турнікети. А зараз тут отак просто банально мене кинули, і ніхто не може надати ніякої медичної допомоги. Типу, і в мене просто от цієї безпорадності, то що я вже все, я вже не можу нічого робити, що я вже роблю. Лежу тут. І в мене починає просто сльоза текти на очах. І я такий думаю, от і все. Значить, ноги, мабуть, судилось відрізати. І дивлюся так в стелю, такий вже закриваю очі щось. І тут заходять в палату люди. Лікарі, хірурги, всі. Я до них, де ви лазите? І вони, все, заспокойся, зараз все зробимо. Після Слов'янська, де мені було зроблено першу операцію, мені був поставлений апарат зовнішньої фіксації, щоб хоча б якось нога, яка терчала в ліву сторону, вирівняти, і вона була схожа на праву. В Хмельницькому мені також зробили декілька операцій, щоб підрівняти щось. Проблема була в тому, що куля зайшла ось тут збоку, а вийшла тут спереду. І ось тут на виході вирвала великий шмат м'язів, кістки та зв'язок. Після того, як то все зібрали в купу, моя нога була ось така. І ні на кут, ні на найменший кут вона не згиналася. І це була проблема, тому що вона була пряма, і ходити, навіть якби там кістка зрослась, все добре, але ходити дуже складно так. Тому було прийнято рішення вставити цей стержень та поступово намагатись згинати коліно. Тому що це необхідно для ходьби. Найкорисніше те, що ми для нього робили, це повернення м'язової сили було, це відновлення паттерну ходи, для того, щоб пацієнт наш не ходив з милицями, з палицею, не користувався, міг самостійно пересуватися. Завдання реабілітації – це завжди максимально повернути пацієнта до активного життя. От настільки, наскільки це можливо з його травми. Він направлений на максимальне одужання, тому все проходило максимально гладко. То ніяких, нас не виникали тільки питання в тому, що там, наприклад, ми довго не могли зігнути те коліно, бо воно було не дуже податливим, але в плані психологічного стану взагалі нуль проблем. Дуже вдячний за те, що ти допомогла мені відновитися настільки то стало можливим. Я безмежно тобі дякую, що я зараз буду плакати. Ти мала терпіння інколи там
Коли не було настрою то робити, але все одно там по моєму проханню брала, одягала перчатки і то все робила. За це дуже тобі вдячний. Дякую. Але були ще певні проблеми з тим, що я не міг спати. Я після поранення майже кожну ніч, і так протягом місяця, я просинався від однотипних снів. Для прикладу розкажу один із цих снів, де мене завозять на візку чи на носілках якихось в посадку. Я розумію, що ворог десь за 100 метрів від мене. В щитані секунди всі зникають, і я залишаюсь сам в цій посадці, знаючи, що зараз будуть йти вороги, а в мене немає навіть зброї. І від цієї безпорадності, від цього страху, що я зараз помру, я просинався. І так тривало десь місяць. І так я познайомився з психологічними проблемами. Я зрозумів, що окей, треба шукати вихід, бо це дійсно є проблема. Я звернувся до психологів, ми почали працювати. Інструмент, який порадила мені психолог, вона порадила ділитися своїми переживаннями і не вирішувати всі свої проблеми на самоті. А стосовно якостей психолога, саме для військових, я і зараз працюю з психологом і змінив вже їх, мабуть, 4 точно. Коли я був в шпиталі в Хмельницькому, приходили волонтери-психологи, які приходили з запитом допомогти тим, хто лежить в палатах. Їм казали, та що ти знаєш, я там воював, я сам розберусь. Я мужик, мужики до психологів не ходять. Типу такого. Тому, собственно, для цього і ми створюємо ком'юніті ветеранів, в якому можуть сказати інші ветерани, порадити комусь сходити до психолога. Тому що коли там людина просто з вулиці або навіть близька людина говорить ветерану, у тебе є проблеми, сходи до психолога, він це сприйме просто як образу і як нерозуміння його. А коли рівний йому говорить, який також пройшов певну історію, певний шлях, схожий до його, то він може й прислухатись до цього. Коротше, у Арсена є така тема, він сходив 3 рази на джиу-джитсу, і і останній раз, коли пішов, тобто 3-й раз, це нічого собі, бачиш, яка кількість. Давали наушники, всім ветеранам. І Арсен, залетів на цю тему і замість єврея отримав, наушники. І всі вже кажуть, що там Арсен ходить на джиу-джитсу? Да, ходить, звісно. Коли щось дають, то, звісно, ходить. Зробили, такий невеликий захід. І там поляну накрили прям така з салатами, з різними закусками, м'яса, риба, і ми з Арсеном такі, залітаємо туди, Арсен такий, а що ні, я ж ходжу на джиу-джитсу. Я ж ходив на джиу-джитсу, да. Якщо я можу щось робити для того, щоб приблизити хоча б на якийсь міліметр перемогу нашу, то я маю це робити. І тому мною було прийнято рішення, після того, як я був звільнений вже з Збройних сил, піти на друге коло цього армійського пекла. І вже маючи певний досвід, продовжувати цю війну. У мене була домовленість із начальником інституту. Я прийшов до них і кажу, я навчався тут в морській академії, я маю досвід роботи моряком,
Я маю досвід служби як військовий. Ну, я маю досвід, там, я навчався в Британії, знаю, як навчають в НАТО. І до того ж, в мене дуже цікавий фах. І чи буде вам це цікаво? І він сказав, так, такі кадри нам треба. І після чого ми домовилися, що я йду служити, повертаюсь в свою морську академію. І мені дали таку цікаву посаду начальника тира, де я можу навчати курсантів, я можу вкладати їм ті цінності, яких, на мій погляд, не вистачає. Це базові речі, які мають бути присутні в людини, яка є командиром. Я колись напишу книгу і навіть придумав їй назву. Типу, «Герої проти своєї волі» або «Як у мені вбивали мотивацію». Тому що мотивацію вбивали дійсно. Росіяни – то понятно. Але всередині це недопустимі речі. Такі не мають речі бути в армії. Де мотивацію вбиває командир своїм прикладом, чи мотивацію вбивають побратими нерозумінням, на що вони тут взагалі. Я зараз вам включу Radio Rocks. Це те, що мене привело в Invictus. І в подальшому змінило все моє життя. 24-й рік. Про Invictus я не знаю нічого. Взагалі. Їду в автівці зранку на роботу, слухаю музику вільних людей і чую рекламу. Ти ветеран, який отримав поранення, який займаєшся спортом, який хочеш спробувати себе, який хочеш отримати новий виклик. Такий думаю, ну да, схоже на мене. Та ні, ну куди мені? В мене ж всі кінцівки є, як це буде виглядати. Їду наступний день. І знову реклама мені. Invictus, там, бери участь, спробуй. Я загуглив, дивлюсь, заповнити анкету. Заповнив анкету, там, напиши мотиваційного листа. Думаю, ну ладно, це щось писати, коротше. Invictus мимо. І їду наступний день. Знову мені реклама потрапляється. Такий, ну все, це вже доля. Заповняю я мотиваційного листа, відправляю цю анкету. Проходить час, мені відповідають, кажуть, ну все. Ми тебе запрошуємо на відбір такого-то числа, там-то, там-то. Збираюсь і їду в Київ на ігри нескорених. І там на НТЗ вже дійсно я знайомлюся з тим, що Invictus – це не про Паралімпійські ігри, це не про спорт в першу чергу. Це про реабілітацію через спорт. Це про те, що ветерани, маючи поранення, неважливо настільки складні, неважливо, чи то немає кінцівки, чи то контузії, чи ще якісь інші травми, чи захворювання, то ми всі рівні. Ми можемо спробувати не змагатись, а займатися спортом разом. Я такий, о, це прям цікаво. Ти отак знімаєш десь. Прекрасно, я на максимумі. Оце це так робиться. А, да. Зазвичай. Я не знав просто, знаєш. Так, розшнурував. Оп, потім ставиш. Отак, засовуєш. Береш так за низ і шук-шук-шук. Ну, це коли ззаді у тебе м'якенько, то да. Ну то ти воно коли таке. тверденько, теж так шук-шук. Сьогодні я буду тренуватись в кріслі колісному. Бажаю
потрібним зрозуміти, як це тренуватися в кріслі колісному. Якщо ви маєте кінцівки, звичайно, нижні, то можете сісти так. Фіксатор, який фіксує ногу. І дай мені ракету, братан. Ну отсюди, дай мені. Я хочу їхати просто. Тяни оцю штуку. Дивись, порвеш. Влад, тримай ногу, щоб не вкрали. Чекай, пальці достану. Давай, ще чуть-чуть. Дай поставлю. А, боляче. Ні? Ні. Давай. Мені кажуть, хочеш спробувати баскетбол в кріслі колісному? Тобто баскетбол на кріслі колісному. Такий, це як? Це що ти? Ну я ж не можу, я ж хожу. Там же мають грати тільки люди, які або втратили кінцівки, або мають якісь спинальні проблеми. І от тоді дійсно я зрозумів, що це не про медалі. Дійсно, це не про медалі, а про те, щоб знаходитися в колі собі подібних і набиратись впевненості від того, що тобі щось вдається робити, від того, що побратими можуть підтримати, можуть навпаки не підтримати, а п'яти за щось. І це прям може допомогти, бо не завжди підтримка працює. Може, комусь потрібен прям такий підсрачник, щоб почати рухатись. Гумор інколи він допомагає більше, ніж якісь слова підтримки. Саме гумор у форматі якогось лагідного пі***у може дати гарний підсрачник для руху. Хто як не побратим, хто як не людина, яка знає шлях військового і ветерана, може саме дати такий підсрачник. Якщо це ще посміялися з цього. Ну от я себе не бачу тим, що я чогось не можу. Типу, я хочу все спробувати, навіть якщо чогось не можу, то я це спробую і зрозумію тоді, що я це не зможу. І, типу, ця жалість, вона тебе прирівнює до якогось безпомічного, знаєш, типу, оце, мабуть, найбільше злить. Наше суспільство потрібно трішки змінювати, і щоб загалом більшість в суспільстві хотіла допомогти людині не тільки за те, що вона бачить, що вона щось не може, і чи тільки із-за того, що він там ветеран, а взагалі виходити з суспільства, щоб люди намагались допомагати один одному. Неважливо, там ветеран ти, чи є ж люди також з інвалідністю із народження. І якщо вони потребують допомоги, то не сторонитися, а якось проявити свою допомогу. В першу чергу треба знайти те ком'юніті у себе в місті, з ким тобі було би комфортно, в першу чергу, просто спілкуватись. Це, типу, перший крок до чогось нового. Точно так. Тут має йти ініціатива, має відбутися це пробудження від зсередини ветерана. Він має захотіти. Насправді можливостей допомогти ветерану вийти із цієї бульбашки, в яку час від часу заходить за певних обставин ветеран, дуже багато. Організацій зараз просто величезна кількість, які хочуть допомогти, які роблять певні ініціативи. От, наприклад, ми також зробили громадську організацію, в яку заохочуємо ветеранів приходити і займатися. Як мінімум, спробувати займатися спортом. Ой, це прекрасно! Боже, які ощущения! Це прекрасно! Я не вважаю себе героєм, оскільки я не зробив чогось надгероїчного.
Йдучи на війну, я йшов за покликом серця. Я не йшов на війну рятувати мільйони людей. Людина завжди має думати в першу чергу про себе. Не можна займатися благодійністю, якщо людина бідна. Бо це щось вже тут не сходиться. Не можна допомагати іншій людині, якщо немає ресурсу всередині допомагати цій людині. То в першу чергу має йти все із джерела, із того, хто це робить. Ну що, перші емоції? Наші емоції найкращі. Топчик, всі живі, всі доїхали. Вова живий. Все, я щасливий. Привіт. Привіт. Поїхали, я тобі покажу. Я не скажу, я покажу. Готуюся до поїздки в Канаду на ігри нескорених. Помимо тренувального процесу, також підтягую інші навички – це володіння англійської мови, оскільки комунікація із ветеранами з інших країн, скоріш за все, буде відбуватися англійською мовою. От чомусь в мене є таке відчуття. Ну і взагалі, як казав Сократ, заговори, щоб я тебе побачив. То якщо я заговорю українською і не буде перекладачів, то не всі зможуть мене побачити. А якщо не зможуть мене побачити, не зможуть почути ті питання, які турбують українців. У нас купа питань, які потрібно підняти, і щоб про них знали там за кордоном. Не секрет того, що росіяни і до цих пір мають величезний вплив через медіа на європейську аудиторію чи навіть на американську. В нашій країні є такі інструменти, ось як я і мої побратими, які є представниками в збірні, які є представниками України, які мають можливість говорити від України і озвучувати дійсно ті питання, в яких Росія може викривляти інформацію. Тобто головний посил від мене має бути правдива інформація і показання того, що ми не є росіянами і ми ніколи не були росіянами. Ми зовсім інша нація. І європейського в нас куди більше, ніж до росіян. Можна я спочатку скажу, хто не є український ветеран? Український ветеран – це точно не образ ветерана, який був у нас раніше.
а він формувався від ветерана афганської війни. Це точно не людина, яка стоїть із протягнутою рукою і просить про допомогу. Як я бачу ветерана, це впевнений в собі чоловік або жінка, яка за власним бажанням пішла на війну, розуміючи всі страхи, розуміючи всі наслідки, але все одно прийняла це рішення. Оскільки багато ветеранів із-за певних обставин бояться говорити про свої бажання. І це стосується не тільки ветеранів, це взагалі люди бояться озвучувати свої бажання. Під різними причинами то захищаючи. Я б радив людям говорити про свої бажання, почати жити в повне життя, почати насолоджуватись життям, не зважати на думку інших. Ніхто не знає, напевно, чи є в нас якесь життя після смерті, але життя тут точно є. І війна навчила мене тому, що життя починається кожен день, кожен ранок. Сміливим буде щастя. Ветеран – це та людина, яка показала і довела свою сміливість. Тож вона має повне право брати від життя щастя. Silver medal representing Ukraine, Arsen Ryabashevko. Два місяці назад не знав різниці між біговими і гірськими видами. Місяць назад їхати, сказали мені на контакт. Я не знав, що таке канти. Це кантовка. На шиї роблять, коли зачіску роблять. А зараз я тут і я виграв серебро. Таке буває в житті. Can I have a picture? Wow, what a cool boy! Ooh. Can I take a picture? Nice one. Okay, okay. Get. Yeah! You know what? Smile! Din, din, din. Woo!